оно? Ну до конца! А кому, Вов? Вов, работи на место! Работи, не стой! Внимательно! Сейчас вы закорцы вниз! И? И где дай на время? Непогано подготовленный француз. Але не встиг провести її. Рахунок так і залишається 1-0 на користь француза. Поки що перерва. Тактичні настанови від тренерів. Дуже цікаво, як зміниться боротьба в другому періоді. А це буде більше рухів, більше ажіотажу, більше цікавих прийомів. І ось почалось. Досить цікаві атаки. Давай, молодці. Давай. І на певний час в захист. Переходить француз до більш контратакуючих дій. Ця тактика, як ми бачили, дуже ефективна. Намагається накрутити темп наш спортсмен, щоб більш розкрити суперника, але чатує дуже добре в захисті француз і знову доводить дію до ситуації до свого виграшного балу. Це вдала спроба нашого спортсмена на 4 бали. І рахунок вже 4-4 на користь нашого спортсмена. І 2 бали ще завойовує наш спортсмен. Поки ще утримує француза. І ще оцінку. Як я і казав, другий період дуже відбувається цікаво. Залишається хвилина. Рахунок 4-8 на користь нашого спортсмена. І ще хвилина дуже цікавої боротьби. Як я казав, остання хвилина – це чемпіонський хвилина. Тут в когось працює більше характер і жага до перемоги. Той і виграє сутичку. Згоден з поразкою француз, і в нього ще 30 секунд є довести, що він сильніший.
І він таки це доводить, але ще залишилось 10 секунд, і він ще поки що програє. Отримав перемогу наш спортсмен. Ви бачили, як вони виснажились. Дуже цікава сутичка. Це дійсно чемпіонська сутичка. Це самі сильні борці в цій ваговій категорії на нашому турнірі. Угорний перлієнт за счетом 7-8. Победу одержав Владимир Гурков, Україна.